Вітаю всіх радіослухачів Світлого радіо Еммануїл у сьогоднішній програмі «Сімейна консультація». І з вами, як завжди, Володко та Христина Тищенко. І ми будемо говорити про Великдень, про Пасху і сім'ю. Так, це вже наша друга зустріч на цю тему. І хочу нагадати дорогим слухачам про те, що минулий раз ми згадували таку чудову подію, як вмивання ніг учням, коли Ісус являв свою милість і дав приклад, як бути лідером, слугою, і нагадав нам, що в сім'ї справжня сім'я – це сім'я, де і чоловік, і дружина готові служити один одному, і де дійсно справжній лідер, глава сім'ї, виявляє оце піклування відповідальне і являє себе перш за все як той, хто служить і піклується про свою родину. Ми згадували таємну вечерю і говорили про те, як такий це чудовий дар споживати їжу разом в колі родини, що це сприяє такому єднанню сім'ї, і що дійсно святе причастя, воно нагадує нам дійсно жертву Христа. І кожен раз, коли ми споживаємо їжу, ми дійсно відчуваємо ту таку єдність. І це час, коли сім'я відчуває таку близькість і може ділитися своїми радостями і печалями. І також ми говорили про події Гефсиманії, про ті випробування, про ті переживання, які мав Ісус, готуючи себе до цього подвигу віри, подвигу тіла і духа, і про те, наскільки йому була важлива в свій час підтримка його учнів, тих людей, які були найближчі до нього, і як важливо також нам в родинному колі відчувати підтримку у важкі часи. І сьогодні, продовжуючи цю тему, ми хочемо згадати також події, які відбувалися далі. І ми будемо сьогодні надихатися Святим Письмом, щоб роздумувати про те, які для нас історії, які для себе можемо взяти уроки зі Святого Письма для наших сімей, для наших родин, щоб наші родини надихалися тими історіями, зміцнялися і прославляли своїм життям нашого Бога, який покликав нас до цього життя. Отже, сьогодні ми говоримо про дуже невеселі, хочемо нагадати, не дуже веселі такі події, які сталися в Гефсиманському саді, про те, що відбувається з нами в нашому житті, і те, що ми не любимо, і я думаю, що ніхто з нас не любить таке слово, як зрада. Так, і ми зачитаємо уривок з Євангелія від Матвія, 26 розділ, 47 по 50 вірш. І коли він ще говорив, аж ось прийшов Юда, один із 12, і з ним люду багато від первосвящеників і старших народу з мечами та киями. Зрадник його дав знака їм, кажучи, кого поцілую, то він, беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав, радій, учителю, і поцілував його. Ісус же йому відказав, чого, друже, прийшов ти? Тоді приступили і руки наклали на Ісуса і схопили його. І також згадаємо подію, описану апостолом Іваном в 18 розділі з 25 по 27 вірші. Так, бо ми дуже часто пам'ятаємо про Юду, коли говоримо про зраду Ісуса Христа, але також забуваємо деколи про ще одного апостола Петра, який стояв, гріючись, і до нього сказали, чи ти не з учнів його? А він відрікся і каже, ні. Говорить один із рабів пересвященика, родич тому, що йому Петро в ухо відтяв, чи не тебе я бачив у саду з ним? Знову відрікся Петро. І заспівав півень ту ж мить. І ми бачимо двох людей, двох учнів, двох найближчих соратників, найближчих друзів. І знаємо і пам'ятаємо ці слова, які Ісус сказав, хто зречеться мене перед людьми, того я зречусь перед Отцем Небесним. І бачимо, як один учень віддає свого ж учителя на непростий шлях, на непросту дорогу, просто зраджує його, віддає його в руки його ворогів, а інший відрікається і каже, ні, я його не знаю. І цей учень чинив зраду.
Так, і зрада – це таке прикре слово, прикре поняття і дуже гіркий, важкий досвід, якщо хтось це переживав в своєму житті. Нам цікава ваша думка, дорогі слухачі, що ви думаєте, що таке зрада і як давати собі з нею раду, як жити, переживши це. Цікаво, я не уявляю, що переживав Ісус, бачачи зраду своїх найближчих учнів. Ось. І, звичайно, наші серця теж можуть бути зранені. І в мене питання, Владко, до тебе. А як би ти відповів на це питання? А що ж таке зрада? Ну, зрада – це дуже широке питання, але я думаю, що це тоді, коли той, хто тобі говорить так і обіцяє бути до кінця, або обіцяє ніколи не зрадити твоїх секретів, завжди бути поруч, допомагати, раптом опиняється зовсім з іншими мотиваціями, зовсім в іншому таборі. І знаєш, що ти мене запитала, а в мене перед очима Ісус, який сидить з учнями, зі своїми друзями за столом, оце тайна вечеря остання, і там серед них був той зрадник. І що цікаво, що Ісус про це знав. Знаєте, ми дуже часто, у нас є теж такі ситуації, коли ми сидимо з нашими друзями за одним столом і бачимо, що хтось ховає очі, так, що хтось може щось якось почав поводити себе дивно, і ми намагаємося, ну, принаймні я так, я не знаю, як ви, радіослухачі, це робите, але я завжди намагаюся, якщо я бачу таку людину, я завжди викликаю її тет-а-тет і кажу, щось сталося, я тебе чимось образив, чи щось, і намагаюся вияснити. Ісус чітко знав, що відбувається, він сказав, замислив, роби. Він знав все наперед, тому йому було, він вже розумів, що до чого це призведе. І я думаю, що найгіркіше це, коли ми бачимо на наших друзів, наших близьких, можливо, когось із сім'ї, який щось не договорює, або замовчує, або змінив свою поведінку, не такий радісний, і ми починаємо розуміти, ага, щось не так в наших стосунках. Щось між нами вибудовалося, так? Щось забирає нашу щирість, нашу любов, нашу повагу один до одного. Я думаю, також важливо про це говорити і своїми дітьми. Я пригадую, що коли наші діти були маленькі і тільки починали будувати стосунки з іншими дітьми, починали пізнавати, що таке дружба, приятелювання, і, звичайно, дуже швидко і піднялося питання зради. І для дітей, звичайно, перше знайомство з таким поняттям – це, звичайно, коли твій друг викриває іншим твій секрет. Так, і в дитинстві ці маленькі секрети, маленькі таємниці, але це досвід, який вони здобувають, аби навчитися, як будувати стосунки в своєму оточенні, в майбутньому, в дорослому віці. І дійсно важливо з дітьми про це говорити, що справжній друг, якщо ти довірив якусь свою таємницю свого серця, ти маєш це зберігати. Звичайно, якщо це не стосується безпеки його життя, якщо це не стосується якогось гріха, який може призвести до великого зла, і тоді про це треба повідомити там дорослих. Ось. Але такі маленькі таємниці, секретики, те чим сокровенним переживаннями, якими ми ділимося своїми друзями, це має залишатися в таємниці. І я також собі тепер пригадала, що навіть коли ми ведемо малу біблійну групу, сімейну, де збираються родини, і де люди діляться своїми переживаннями, своїм досвідом. Одне із правил нашої групи, про що ми завжди нагадуємо всім учасникам, про те, що все, що звучить під час обговорення в групі, залишається в групі, і це не виноситься назовні. Навіть при бажанні дуже духовно прикрасити зрадження цих секретів, там казати, що я попросив там свого сусіда, друга, там брата помолитися за цю сім'ю, за їхні проблеми, і ось це таке молитовне прохання. А важко молитися, якщо не знаєш, за що конкретно, тому я мусив розказати всі їхні проблеми, щоб знали, за що молитися. І, звичайно, тоді буває дійсно відчуття зрадження, коли сім'я приходить до церкви в неділю і бачить співчуваючі погляди, до них підходять, кажуть, ми знаємо вашу проблему, ми молимося за вас, ми хочемо вас підтримати, і люди в шоці. Як? Ми вчора про це тільки говорили, а сьогодні вже всі знають. І тому тут треба мати таку
дійсно чутливість, делікатність, аби не, ну, навіть не, ну, намагатися не прикрашати своє нестримання свого язика, скажімо так, благими намірами, навіть молитовними, тому що це, знову ж таки, якась така певна зрада того, що було сказано в певному колі. Я пригадую, що ти заговорила за дитинство, і я згадав, що для мене було не найбільшою зрадою, це коли я був у засланні в селі. Заслання це в лапках, я так називаю, так? Коли батьки мене відправили в село. І, ну, я пригадую, ти дуже любив завжди цей я час. Я любив село, так, але дуже скучав за батьками насправді. І вони приїжджали до мене деколи частіше, ніж раз в місяць. І я пригадую, коли я щось дуже довго батьки не приїжджали, і, значить, якось так сталося, мама казала, що приїде, і я так чекав її, чекав, коли вона з'явиться, там дивлюся, люди виходять з автобуса, і я дуже виглядаю, маму, де вона, а вона не виходить і не виходить, я розумію, що вона не приїхала. Для мене це була така зрада, вона пообіцяла, але не виконала свою обіцянку. І все, я дуже-дуже пам'ятаю, образився. І для мене, я пам'ятаю, як для дитини це була дуже велика зрада, це була така біль. І я думаю, що для кожного з нас зрада, вона буває різна, в різному віці, ми по-різному сприймаємо якісь певні обставини нашого життя. Але найбільше, що я розумію під словом зрада, це коли ми комусь довіряємо, і ця людина не оправдовує наших сподівань, і це нас ранить. І це ми називаємо зрадою. Або коли дії людини, якій ми довіряли, вони ворожі, вони не просто нас ранять там душевно, так, але можуть ранити навіть і фізично. Ну, зокрема, так, то, що зробив Юда, так, він, можна сказати, віддав на поталу, на розтерзання, на убивство свого найкращого друга, той, який його любив, який йому служив, який йому умивав ноги, віддав на смерть. Да. І це також може бути оцею зрадою. Але коли повертатися до сім'ї, коли ми говоримо про сімейні стосунки, то і говорити про зраду не між батьками і дітьми, і, наприклад, між подружжям, між чоловіком і дружиною, то основний заклик від Бога і бачення Бога сім'ї – це єдність між чоловіком і дружиною. І ця єдність – це ментальна, там, духовна, душевна, емоційна єдність. Відповідно, і зрада може бути і тілесна, і духовна, і душевна, і емоційна, коли ми нашого партнера відсуваємо, коли для нас є щось або хтось, хто стає ближчим за нашого чоловіка чи за нашу дружину. І це може бути теж зрадою. Так, і тут вже ми так підходимо потихеньку до такого поняття, як позашлюбні стосунки, до яких ми відносимо, перш за все, зраду. І це теж широке поняття. Що ж таке позашлюбні стосунки, якими вони можуть бути, що ми до того відносимо? Як би ти це пояснив? Я знаю, що, ну, про це говорять, перш за все, так, про зраду фізичну, так, з іншим чоловіком чи з іншою жінкою. Але також цей може бути час, який би мав належати твоїй сім'ї, твоїй дружині чи твоєму чоловіку. І раптом чоловіку. Він належить рибалці або машині, та? Так. Або іграм. Так. Ну, можливо, книжкам чи роботі. І дуже часто для чоловіка, який турбується, і як лідер служить для своєї сім'ї, то основний аргумент, чому він не поспішає додому і залишається довше на роботі, це те, що він хоче краще для своєї родини. Адже ж це так, правда ж? Чоловік ж намагається, щоб забезпечити рівень, підняти забезпечення своєї родини, і тому він лишається довше на роботі. Але цей час мав би належати його дітям і його дружині, але так не є. І це може бути теж оцією зрадою. Дуже цікаво, що ми часто, мотивуючи свої вчинки, часто мотивуємося добрими намірами. Але як от мені що допомагає перевірити себе, чи я добре поступаю в тих намірах, які маю, Святе Письмо дуже має чітке пояснення цьому поняттю. Написано в Біблії, що чоловік має любити свою дружину, а дружина чоловіка згідно потреби. Віддавати один одному потрібну любов. І немає поняття побажання,
намірів, таку любов, яку ти намірений дати, але потрібна любов. Дуже часто бувають, з'являються в сім'ї проблеми із-за того, що ми робимо щось, маючи добрий намір, але це може бути зовсім не те, чого потребує твій подружній партнер. І деколи є такі ситуації, що коли, наприклад, може дружина щось робити з найкращими намірами для свого чоловіка, але чує у відповідь незадоволення і неприйняття цього служіння, тому що чує відповідь, але я не того потребую. І відповідно дружина може бути розчарована, тому що вона каже, а я не потребую, щоб ти так багато працював і заробляв так багато грошей. Я потребую тебе, а не твоїх грошей. Я потребую твого часу, твоєї уваги. І тому тут дуже важливо, аби мати цю гармонію в сім'ї, і дійсно не чутися зрадженим чи зрадженою, питатися один одного, а чого ти потребуєш від мене? Тому що я не можу тобі дати все. Тому що я й обмежений в ресурсах, в часі, в силі, в здоров'ї. Я живу в матеріальному обмеженому світі, недосконалому і гріховному. Я не можу дати все, але я хочу дати все, чого ти потребуєш. Чого ти потребуєш найбільше? Та чому ти так засиджуєшся на роботі? Чому ти не хочеш бігти додому? Та? Або чому ти там ігноруєш мене і сідаєш там і відпочиваєш не з сім'єю, а там в одинокості? І коли ми проясняємо це питання, можливо, і причиною тоді з'являється чоловік, стримується на роботі не тому, що він хоче заробити більше грошей, так, чи там, щоб дійсно тому, що вдома він відчуває, що він продовжує свою робочу зміну, відповідальність дуже засильно тисне на нього, в нього і якісь дискомфорти, тому він і не поспішає додому. З цим треба розібратися, про це варто говорити і бути відкритим один перед одному, щоб ці всі перешкоди, які заважають, наприклад, швидше повертатися додому і цей час інвестувати в своїх дітей, в дружину, в сім'ю, в стосунки, залишатися на роботі, та от чому це відбувається, щоб забрати ці перешкоди і вирішити цю проблему. Саме так. І ми би хотіли, дорогі слухачі, щоб ви замислилися над тим, от як ваш подружній партнер, ваш чоловік чи ваша дружина виявляє свою вірність вам. От по чому ви бачите, що ваш чоловік і дружина хоче засвідчити цю вірність свою? Ну, ось такі можливі варіанти. Наприклад, ви бачите, як ваш чоловік чи ваша дружина проводить вільний час із сім'єю. І його вільний час чи її, і в пріоритеті вільний час – це бути разом з родиною. Або, наприклад, не призначає зустрічі навіть по роботі з протилежною статтю десь в кафе, а з протилежною статтю має завжди зустрічі відповідно в офісі або в гурті людей, але аби не провокувати якихось там чуток, неприємних, несподіваних ситуацій, так, власне, контролює свій час, який він проводить з протилежною статтю. От. А я пригадую, наприклад, для мене був таким виявом такої вірності, коли навіть якщо це не робили інші працівники компанії, де ти, Лодко, працював колись, то я пам'ятаю, для мене було таким приємним, коли ти запрошував мене на корпоративні вечірки. І от мені було приємно, що я була присутня, хоча не всі колеги запрошували своїх дружин на такі вечори, але я була поряд, я знайомилася з працівниками, з чоловіками, з жінками і почувалася такою частиною команди. І це для мене теж був такий жест такого прояву вірності. Також, наприклад, коли ми маємо таку домовленість, що ми не віримо, так, у всьому, що хтось говорить там про мого чоловіка чи мою дружину. Але спочатку вияснюємо ситуацію вдвох, так, а тоді приймаємо якісь рішення, якщо вони потрібні, аби не допускати ніякого порушення нашої єдності через те, що хтось там щось сказав, хтось там щось доніс і або хтось пліткує. Тому тримати свої стосунки в такій чистоті, не дозволяти нікому влазити між чоловіком і дружиною і робити якийсь такий сумбур.
Ну так, варто взагалі зробити між собою такі домовленості, які допомагають будувати цю довір'я, а не руйнувати його. Запитайте свого чоловіка чи дружину, що тобі допоможе довіряти мені більше, що тобі допоможе, щоб ти відчувала чи відчував, що між нами є повна довіра. Тому що є різні сім'ї, є різні люди, і комусь взагалі нічого не треба. Я тобі повністю довіряю, ми зустрічали такі пари, і люди абсолютно не переймаються ні про що. А є пари, де дуже хтось із партнерів має хвилювання за свого партнера. Тому якщо, наприклад, для вашого партнера це нормально, що він тривожиться, хвилюється, то ви можете заспокоїти його. І ми знаємо такі приклади, коли люди віддають свої паролі там до всіх соцмереж, або в них може бути навіть, ми знаємо такі пари, де спільно ведуть соцмережі, чоловіки, дружини мають одну соцмережу. Тобто тим самим чоловік показує, і жінка показує, і демонструє, що вона нічого не приховує, все відкрито. Тобто всі оці моменти, що турбують і можуть зменшити довір'я, забираються. Ось. Так, ну і дійсно, коли ти чуєш, коли тобі чоловік чи дружина каже тобі, я довіряю тобі, і це ти часто чуєш, це ну, будує таку взаємну довір'я, підтримку, що ну, між нами дійсно існує єдність, і немає ніяких прихованих камінців десь там за пазухою. Також важливим таким є поняттям як флірт. І часто навіть в християнських колах існують такі дискусії, чи дозволений флірт у шлюбі, чи це є гріхом, чи це є нормально. Деякі кажуть, ну, це додає самовпевненості в собі, допомагає будувати свою самооцінку і так далі. А що би ти про це сказав? Які дати поради нашим слухачам стосовно флірту? Ну, я вважаю, що флірт – це сам по собі, це посилання сигналів, що ти цікавишся цією людиною не просто так. Тобто, якщо тобі людина якась симпатична, то варто просто про це сказати, що мені подобаються твої думки, як ти, мені подобається твій світогляд, мені подобається там це. Але фліртувати, тобто флірт – це якісь натяки, якісь сигнали, там, вербальні і невербальні. Неоднозначні жарти. Це говорить про те, що наші помисли, наші думки по відношенню до цієї людини можуть мати нечистий контекст, так? І для людини це сигнал про якусь інший спосіб спілкування чи комунікації. Тому флірт – це неприйнятна річ для людей, які у шлюбі, які є віруючими, які є сім'янинами. Так, і треба пам'ятати, що навіть якщо одна половина сприймає це, одна людина, як жарт, так, хтось може це сприймати весело, як жарт, дійсно. І просто у мене такий темперамент, я от така веселунка чи веселун, жартівник. Ось, але ми ніколи не знаємо, що відбувається в серці іншої людини. Інша людина це може сприйняти таку увагу надмірну до себе, якусь надмірну кількість компліментів, і як дійсно сигнал про те, що протилежна стать нею конкретно цікавиться чи ним. І це прояв уваги не просто так, не для жарту, не для підтримки розмови, ось не просто для веселої, гарної атмосфери там в колективі, наприклад, робочому чи іншому. А це означає щось більше. І людина може мати якісь певні теж емоційні проблеми, тому що це може викликати якісь думки, почуття або дискомфорт. І людині може бути дуже некомфортно працювати в такому середовищі. Тому таких речей варто уникати, навіть незважаючи на це, якби ми це не сприймали, якби до цього не став. От. Також таким сигналом про те, що мій чоловік чи моя дружина проявляють до мене прихильність і засвідчують свою вірність, може бути те, що ми ну, не приймаємо гостей протилежної статі в себе вдома без присутності чоловіка чи дружини. Тому не дуже буде приємно дружині, коли вона повертається додому, а бачиш, якась жінка там та п'є на кухні каву з її чоловіком, ну і в зворотню так само. Отже, часто постається питання, а чи має право чоловік чи дружина мати друзів протилежної статі? Що як би ти прокоментував таке запитання, якби тобі поставили?
Ну, друзі можуть бути незалежно від статі, та, але для того, щоб ми не ранили свого партнера, то варто з тими друзями дружити від, на відповідному рівні. Тобто ми не можемо дружити з протилежною статтю і ховатися там десь, замикатися і спілкуватися, бо в нас є якісь дружні секрети. Насправді це не є хороша, скажімо так, тенденція, тому що дружба між чоловіком і жінкою завжди має ризик перетворитися в щось більше, і, ніж просто дружні стосунки. Так, тому такі спілкування, вони мають бути в колі друзів, в більшому колі, ніколи не тет-а-тет, аби не виникало ніяких, написано в Біблії, що спокуси мусять прийти, але горе тому, через кого прийдуть спокуси. Стараємося, аби ані ми, ані наші друзі не були оцією спокусою для якихось поганих думок, переживань, хвилювань або появи якихось почуттів, які би не мали мати місце. Так. І, звичайно, дуже важливо прояв такої уваги, вірності, коли кожен з нас, ми дуже часто зайняті, дуже люди, і буває, ми можемо затриматися додому, і дуже цінно є кожній, особливо там дружині, яка, наприклад, там з маленькими дітьми чекає чоловіка ввечері додому, для неї цінно, що якщо навіть щось сталося, і чоловік затримується, але він телефонує, чи там пише і попереджує, що ну сталися певні обставини, і я буду трошки пізніше. Тому що коли ти починаєш хвилюватися, ти чекаєш, немає ніяких відомостей, і ти почуваєшся просто зневаженою, так, і ми, це може викликати таку, ну, певно, образа, і можуть з'явитися зайві думки. Краще за все треба молитися. Так, так. До свого чоловіка, або просто зателефонувати і спитати, як ти, що ти. Зараз, до речі, зі смартфонами ця питання взагалі відпало. Я от пригадую, коли в нас не було смартфонів, і коли ми не могли зателефонувати, бо куди ти зателефонуєш, якщо ну, чоловік десь там в офісі, і ти можеш тільки по шнурковому телефону з ним зв'язатися, тобто не було нічого. От тоді, так, тоді єдиний вихід – це довіряти Богу і молитися, щоб все було гаразд, бо ти не знаєш, чи ДТП, чи щось сталося. Ну, просто ти не розумієш, що відбувається, і починаєш дійсно хвилюватися, але варто гнати від себе ці думки і молитися за свого друга. Але зараз зі смартфонами, я думаю, що це не проблема комусь текстанути, там, написати повідомлення, чи звукове, чи таке, і дати сигнал, що там, де я є, що я є, і так далі. Тим більше, що зараз смартфони дозволяють навіть відслідковувати, давати свою геолокацію, щоб всі, щоб ну, твоя дружина, твоя сім'я знала, де ти знаходишся, і що ти вже що там, наприклад, по дорозі, в маршрутці, не можеш там чи в метро не можеш підняти слухавку. Так що, дорогі друзі, наше завдання все зробити, щоб це довір'я нашого партнера тільки збільшувалося. Тому ми не мусимо. Але якщо ми любимо, якщо ми дійсно хочемо проявити цю любов до нашої половинки, то ми, наше завдання є, власне, послужити тим. Запитайте свого партнера, свого чоловіка чи свою дружину, щоб давало тобі, які мої сигнали, які мої дії, які мої слова, вчинки допомагали би тобі збільшити мою довіру до мене. Тому що дуже часто... Довіря до тебе. Так. Але дуже часто в нас є якісь думки, які ми соромимося сказати, бо що мій партнер подумає? Він подумає, що я йому не довіряю. Що я ревную? Так, що я ревную, що я такий-сякий, і я от ревную, тому я прошу... Та... Але мені би було спокійніше, якби ти мені дала свої паролі до своїх соцмереж. Але я боюся це сказати. І знаєте... Подружжя не повинно бути цього сорому, сором'язливості, боязні. Ми повинні бути щирими такими, якими ми є. І говорити про те, що нас хвилює, турбує. І, звичайно, робити все, щоб довір'я в нас тільки зростало і зміцняло, і щоб ми ніколи один одному не завдали болю, а тим більше зради. Звісно, але бувають люди, звичайно, в яких є оцей брак довір'я, і є якась потреба, можливо, якогось надмірного контролю. І, знову ж таки, цей брак довір'я, він може ранити подружнього партнера. Чому? Коли я тобі дав, чи давала якийсь привід не довіряти мені, так, чому я не почуваюся, що я заслужив чи заслужила на довір'я, чому це відбувається? І
тут не можна дати іншої поради, крім того, що важливо поговорити. Можливо, якийсь був попередній досвід, коли людина пережила зранення через зраду якихось людей, не обов'язково протилежної статі. Можливо, щось було в дитинстві, з батьками, з друзями, можливо, в юності. Ну, якщо ви відчуваєте якусь надмірну недовіру і такий дух контролю, він має причину. І я думаю, щоб його зрозуміти, і добре є поговорити про це. Що могло стати причиною, що так мало довіри є до мене? Що ти переживаєш? В чому є ця трудність? Але, знову ж таки, варто пам'ятати, що причина може бути зовсім і не в вас. Можливо, ви дійсно ніколи не спровокували якусь недовіру до себе, але саме зранення, яке людина пережила в минулому, проявляється зараз у такій ситуації. Тому, я думаю, така, от, власне, покірність і вияв любові може бути в тому, що, ну, якщо тобі так треба, я тобі можу показати всю свою переписку, там, якщо для тебе це так важливо, я можу тобі відкритися. Так, але мені боляче, що ти не довіряєш мені, але давай молитися про це, давай виясняти і давай вибудовувати цю модель поведінки, яка допоможе нам обидвом будувати цю єдність і будувати довіру один до одного. Тому що недовір'я одного із партнерів може дійсно дуже сильно ранити і відштовхувати до відкритості, до щирості іншу. Ну, наприклад, якщо я тобі не довіряю, постійно тебе в чомусь підозрюю, хоча ти не давала мені ніякого приводу, так, але я постійно намагаюся тебе контролювати, постійно запитую тебе, що ти був, де ти робив, про що ти думав, чи ти часом не думаєш про інших і таке інше. Тобто це з певним часом, можливо, не перших 2 дні, 3 дні, але там за місяць, за півроку, тебе буде дуже гнітити, ти будеш відчувати, що тебе контролюють, що ти, що я тобі постійно не довіряю. І це не будує взаємну довіру. Тобто, тому людина, яка постійно не довіряє своєму партнеру, і треба теж замислитися, що провокує вас. Тому що якщо ваш партнер дійсно нічим, він віддав вам вже всі паролі, він часно приходить додому, ваш чоловік, він просто дбає про вас, ви завжди знаєте, в якому він місці, з ким він спілкується, що він робить. Але далі і далі у вас всередині є оце бажання контролювати, перевірити, контролювати і не довіряти йому, то варто працювати зі своїм серцем. Чому у вас народжується ця недовіра? Чому ви постійно це намагаєтеся зробити? Що саме провокує вас на такі речі? Тобто, якщо не чоловік, то що? Можливо, ваш попередній досвід, можливо, якісь зранення і таке інше. Тобто, дуже важливо, тобто питання довіри – це питання не тільки протилежного, ну, партнера, мого партнера, але це моє особисте, чому в моєму серці вона народилася. Звідки взялося це зерно недовір'я? Можливо, це диявол сіє ці зерна недовіри в моє серце. Можливо, мені потрібно якесь проведення і дію Бога, щоб він викорінив ці зерна недовіри, щоб він вилікував моє серце, і я почав просто, щиро, легко довіряти своєму партнеру. Тому, друзі, тут це двохстороння праця, двох, не тільки одного, того, хто не довіряє, але того, хто довіряє, це двохстороння праця, і навіть трьохстороння, бо там теж має бути робота Бога. І ви знаєте, продовжуючи історію про Юду, продовжуючи історію про Петра, ми бачимо продовження цієї історії. І дві людини, двоє, які, можна сказати, відреклися і зрадили свого найкращого товариша, свого найкращого друга, свого вчителя, свого наставника, який з ними був, який з ними жив, який з ними служив, який їм мав ноги, який дбав про них, навчав їх, зрощував. Тобто це не був хтось такий, знаєте, віддалений. Це вони реально разом ходили, мандрували, спали, переживали всякі грози, дощі і негоди, і випробування. І ось двоє з них вони зраджують. Але що після зради? Після зради, чи є життя після зради? От Юда вирішив, що життя немає. Він, ви знаєте всі історії Юди. Він прийняв рішення і не побачив виходу із ситуації. Ми не знаємо, покаявся, не покаявся, але його вчинок говорить про те, що він покінчив життя самогубством. Він не довірив своє серце Господу і свій гріх не довірив йому, на жаль. Але що зробив Петро? Петро зрозумів,
що він негідник, що він зробив те, про що Ісус говорив, то відречеться, того я відречуся. Він зрозумів, яку страшну річну річ він зробив. Але його серце просто змирилося, воно впало, воно скрушилося перед Богом. І, власне, в цей час, дійсно, такого Великодня, час, хто ще готується до зустрічі пасхальної, а хто вже зустрів свято Воскресіння Господа нашого, це велике свято Пасхи, коли Господь спасає, рятує свій народ, Ісус воскрес і дарує нам перемогу над смертю. В цей час ми можемо всі проінспектувати наші серця. Чи часом ми не зраджуємо про те, що все, що ми говорили, нашого партнера, наших дітей, наших друзів, чи ми є тими вірними, чи ми, можливо, є Петром. І от в цій ситуації, так само, як і два розбійники, які висіли з Ісусом на хресті, один вибрав проклинати Бога і казати, ти негідник, якщо ти Бог, то докажи мені, а другий був з сокрушеним серцем. Але це наступна історія, а зараз ми говоримо про Юду і Петра, і ми дивимося на Петра, який покаявся, який попросив Бога пробачення і каявся. І знаєте, і це ще не завершення історії. Так, Петро покаявся, але є відповідь після цього, що зробив Ісус. Пам'ятаєте, він підійшов до нього і сказав, Петро, чи ти любиш мене? І він тричі його запитав. Як тричі Петро відрікся від Христа, так тричі Бог, Ісус воскреслий, питає Петра, чи ти любиш мене? Якщо любиш, то роби цю роботу, до якої я тебе покликав. Якщо любиш, то роби це. Якщо любиш, то роби це. Якщо любиш, то я хочу бачити твої діла, покаяння, правдиві діла покаяння, так? Якщо любиш, то це. Тому, друзі, після зради є життя. Є життя, але потрібно пройти через покаяння, через примирення, через те, щоб той, кого ти образив, сказав тобі, я прощаю тебе, чи ти любиш мене, якщо любиш, то покажи це на ділі. Так, і ця от історія, порівняння цих двох біблійних героїв, також мені нагадало, власне, цей образ різних сімей, які проходять через зраду і як вони реагують. Деякі сім'ї вмирають, як помер добровільно Юда, але деякі сім'ї відроджуються до життя, тому що є покаяння, є прощення, є питання, але ти любиш мене? І є робота над своїми стосунками, над роботою, і як є правило, відновлення є відновлення стосунків, і, як правило, родини, які навіть проходять через зраду, навіть фізичну зраду, так, чи емоційну зраду, вони стають з Божою поміччю ще сильнішими, ніж були до того. І їхні почуття можуть розквітнути ще більше, і вони можуть бути підтримкою, підбадьоренням для сімей, які можуть проходити якісь важкі часи. Тому, дійсно, з Божою поміччю ми можемо подолати будь-які труднощі, і будь-яку зраду ми можемо повернути на добро. Ось, і наше завдання, власне, дійсно, помічати ті прояви вірності і дякувати, і відзначати, говорити своєму чоловіку і своїй дружині про те, що ви цінуєте, про що вам свідчить про те, що ваш чоловік чи дружина є вірними і піклується про цю вашу єдність в вашій сім'ї. Ось, а також важливо робити такий іспит свого власного сумління і розуміти, яких спокус мені варто уникати, що може мені зашкодити моїй вірності, моїй сексуальній чистоті, так, чи, можливо, порнографія, так, десь нездатність сказати ні, коли це варто робити, так, мати цю таку здатність до асертивної поведінки, фільми, журнали, соцмережі, оточення моє на роботі, реклама, інші якісь речі. Що може мені шкодити? Можливо, мені треба навести якийсь лад, якісь зробити зміни в своєму відношенні до певних речей, до певної поведінки, і щоб наші стосунки в сім'ї були забезпечені, були в безпеці, були чистими, і я свідчив своєму подружньому партнеру, чи свідчила про вірність. І це принцип, звичайно, сімейної єдності, вона полягає в тому, що дійсно
прощення – це є невід'ємна частина гармонійних стосунків. І вона необхідна в таких ситуаціях, якщо в сім'ю приходить зрада. І, звичайно, що ця безумовна жертовна любов є невід'ємна частина міцного шлюбу. Ми бажаємо, щоб в наших слухачах, в наших слухачів були міцні сім'ї, де панувала вірність, і де ми засвідчили цю вірність, і були добрим прикладом гармонійних стосунків для наших дітей і для людей, які є навколо нас, і були для них світлом. Але якщо навіть є помилки, навіть якщо є зради, то з Божою помічю, з Божою силою ви повинні вибрати цей шлях, шлях, який обрав Петро, через покаяння і відновлення цих стосунків з Ісусом. І перед Богом засвідчити свою вірність не тільки словами, але й ділами. І таким чином прославити Бога, який сотворив шлюб. І бажаю, щоб шлюб відображав славу Бога тут на землі. Дорогі радіослухачі, дякуємо, що були з нами. Ми дуже раді були ділитися Словом Божим, розмірковувати його як Слово Боже в цих історіях, може надихати нас, будувати кращі стосунки, бути кращими сім'ями і прославити Бога. Ми зичимо вам всього найкращого. І нехай ваші сім'ї міцніють, і ваша душа наповнюється радістю, величністю перемоги Ісуса Христа Воскреслого.